Боротьба за владу. Розглядаємо другу проблемну динаміку Рудольфа Дрейкурса. Вітаю, друзі, мене звати Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». У минулому відео я говорив про проблемну динаміку привернення уваги. Дитина потребує уваги дорослого, щоб відчувати себе в безпеці, відчувати емоційний контакт. Дитина сигналізує батькам, що є проблема, якщо вони не отримують такої уваги. І я говорив вам, як поводитися в цій ситуації. Якщо слідувати моїм порадам, це, ймовірно, закінчиться. Потреба дитини закрита, налагоджується емоційний контакт. Батькам можна продуктивно займатися вихованням. Якщо ви ігноруєте цей сигнал або намагаєтеся відповісти силою, дитина починає шукати інший шлях. Думає, що не потрібно батькам, що її значення дорівнює нулю і починається боротьба за владу. Дитина змагається з дорослими. Батьки помічають, що дитина може розмовляти з ними в такому тоні, в якому вона розмовляє зі своїми не дуже кращими друзями. Де повага? Я твій батько? Чи я твоя мати? Є маркер, за яким можна простежити цю проблемну динаміку під назвою боротьба за владу. Це відчуття гніву. Дитина ніби перестає відчувати кордони. Вона може показати вам, що ви нічого не можете зробити з нею. У дитини складається таке уявлення, що дорослі мають справу тільки з тими, хто здатний діяти самостійно. Пригнічувати оточуючих, змушувати інших. Приходить думка, що коли людина має владу, вона тим самим доводить свою цінність і таким чином може спілкуватися на одному рівні. Це поведінка, яку дитина читає у дорослих. Дитина ніби повертає ті сценарії, які були застосовані до неї. Ми злі, ми кипимо, є конфліктна ситуація, яка може перерости майже у війну. Що робити? Потрібно скласти план дій, який буде спрямований на підвищення цінності дитини. І, звичайно, це стратегічне завдання. Ситуативно вам на допомогу прийде книга Маршала Розенберга «Ненасильницьке спілкування». Пропоную діяти в два етапи. По-перше, стоп-контакт. Тобто, робити протилежне тому, до чого вас закликає дитина. І тому, до чого закликає відчуття гніву. Батьки зазвичай хочуть вступити в боротьбу та перемогти. Більшість робить наступне. Ставлять дитину на місце, показуючи, хто головний і чиї накази потрібно виконувати. Справжня потреба дитини не задовольняється. Батьки в цей час знаходяться в ілюзії, що дитина проявляє характер, і її треба привести до тями. У цьому випадку конфлікт загостриться і вийде на наступний рівень, про який я докладно розповім в наступному відео, але що робити, якщо ми хочемо вчинити правильно в цій ситуації? По-перше, необхідно зупинити гарячу фазу конфлікту, практично вийти з нього. Не долучайтесь, не продовжуйте, зупиніть боротьбу з дитиною. По-друге, треба знайти способи, щоб ставитися до дитини так важливо, щоб вона зрозуміла цінність такого ставлення. Наприклад, це може бути похвала за академічні досягнення. Якщо дитина, наприклад, займається якимось видом спорту, можна піти на тренування. А якщо дитина не хоче і буде сперечатися, то можна поговорити з тренером, а потім донести цю розмову дитини і звідси будувати похвалу, яка підкреслить значимість. Можна прислухатися до порад дитини, а якщо вона їх не дає, то звернутися до неї за порадою в тій галузі, де вона компетентна. Якщо ви взяли хоча б деякі з цих порад, не забудьте подякувати. Ми можемо чесно сказати дитині: так, ми не можемо змусити тебе зробити те, що ти не хочеш робити. Але ми були б дуже вдячні, якби ти все ж таки наші рекомендації брала до уваги. Більш того, якщо дитина з якихось причин може випадково дотримувалася наших рекомендацій, необхідно в цей момент позитивно підкріпити те, що сталося, і подякувати за уважне ставлення. Крок за кроком дитина відчує, що взагалі нема сенсу боротися з батьками. І в такому випадку ми відновлюємо втрачений контакт. Якщо батьки цей другий сигнал, який посилає дитина, пропускають або беруть участь у цій боротьбі, йдуть за причин свого гніву, дитина не зупиняється на досягненому. Якщо суперництво між батьками та дітьми зазнало поразки, воно має бути ще більш винахідливим. І тут ми маємо третю проблемну динаміку, про яку я докладно розповім у наступному відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.